Добрий день, хочу сьогодні розповісти про ось такий крем від Acure. Приходить в такій картонній коробці, тут 50 мл. Я його розрізала, вибачте, як завжди, щоб використати до кінця. Тобто виглядає він ось так от. І у нього прозора текстура, дуже такий, ну, в принципі, приємний аромат. Цей склад взагалі шикарний, оскільки, якщо подивитися на нього, ось, до речі, він, я залишу посилання на сам крем в описі до цього відео. Тут нема ніяких мінеральних масел, нема парабенів, формальдегіду і так далі. Тобто це дуже чистий склад, і дійсно ефект від цього крему був. Тобто, незважаючи на те, що нема хімічних сполук, таких, знаєте, дуже сильно виражених, я бачила ефект на своїй шкірі. У мене шкіра комбінована, і це якраз ідеальний варіант було для моєї шкіри. Оскільки цей крем був матуючий, і у нього була така текстура, яка дуже легко розподілялася по шкірі обличчя та шиї, і не було такого, знаєте, перенасичення шкіри, але в той же момент я відчувала, що вона зволожена. І я використовувала цей крем зранку і ввечері, він ідеально під макіяж, можна його використовувати ідеально на ніч, тобто все, що можна сказати про крем, саме оцей, от мені дуже він сподобався, він дійсно матував, тобто я бачила влітку, що у мене не таке жирне обличчя стає під час жари, і дійсно так воно і було. Можливо, вигляд у нього такий, прям не супер лакшері, але саме вміст цієї баночки, він, як на мене, майже ідеальний. Тобто це класний варіант для того, щоб доглядати за комбінованою шкірою, яка схильна до певних недоліків. Тому рекомендую. Дуже класна фірма, у мене не перший продукт від неї, і я завжди знаю, що головне підібрати під свій тип шкіри. Я знаю, що склад всіх засобів цього виробника, він є адекватний для шкіри і з великою кількістю активних інгредієнтів у вигляді натуральних складових. Тому рекомендую, спробуйте. Я думаю, що ви будете задоволені. Можливо, запах не для всіх такий буде виражено кремовий, але дійсно ефект є. Недоліків не так багато на шкірі. Вона зматована, вона зволожена, хоча це якби антиподи, але дійсно я бачила цей ефект і тому вам можу порекомендувати. 50 мл на дуже довго вистачає. Дуже зручно, що знизу у вас до кінця використовується, але коли вже мало залишається, то він якби так плює, коли ви натискаєте на саму цю оболонку. І я просто вирішила розрізати і використати до кінця. Тому рекомендую, класний крем, достойний, і він вартує тих грошей, за які ви його придбаєте. Цікаво, чи використовувалися цим кремом? Якщо так, то наскільки наші думки співпали? І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал, та всім гарного дня. Па-па!